Весняні пейзажі, яскраві натюрморти, жіночі портрети. На виставці представлено більш ніж 50 робіт 20 авторів. Організатори заходу кажуть, якщо не на вулиці, то хоча б у серцях миколаївців завдяки мистецтву пануватиме весна. Перший день весни ми зустрічаємо перший день такої настоящої зими, якої цього року і не було. Ну, надію, що цією виставкою, цим темпераментом і цим колоритом картин, на яких зображені квіти, жіноча врода, ми поможемо природі, поможемо весні скоріше прийти в Миколаїв, в наші края, прогонимо подальшу зиму. Через негоду в будинку художника малолюдно, проте справжніх поціновувачів мистецтва сніг та вітер не злякали. З цікавістю розглядає кожну роботу пан Борис. Чоловік відвідує чи не кожну виставку, що організовують у місті. Розповідає, на цю прийшов за весняним настроєм. За вікном що? Сніг, завірюха, ужасно, да? Тобто художник, він щось таке дає для серця, для себе, от для мене особисто, що воно гріє душу. І дуже вдячний оцим людям, які от цій завірюсі, і в життєвій завірюсі, і так далі, вони їм дають якусь наснагу, якесь щастя, якесь щось таке, якась надія на життя. Серед картин, представлених на виставці, окреме місце займають 5 робіт Юрія Гуменного. На усіх художник зобразив жінок, каже, захоплюється їхньою красою та вбачає в них щось святе. Знаєте, мені так кажеться, що жінка – це як Богоматір. Не було б її, не було б, напевно, і світу. От. І перед нею треба не тільки знімати капелюха, а низько кланятися. Одна з робіт художника – жінка з кішкою. Написав її у 2015 році. Зізнається, не випадково поруч із жінкою зобразив саме цю тваринку. У мене появилась кішка. І я настільки, вона мені в майстерні вона жила. Кісточки з майстерні крала. От, тюбики – те ж саме. Тобто вона була як повноцінний мій асистент. І отака виникла робота «Жінка з кішкою». Через негоду організатори вирішили перенести офіційне відкриття виставки на 7 березня. Проте миколаївці вже зараз мають можливість відвідати галерею та насолодитися весняною атмосферою. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.